Святкує забитий гол команда учасників АТО. Та на турнірі, запевняють організатори, головне не перемога. Мета змагань – об'єднати людей і нагадати про героїв. Саме таким був Григорій Семанишин, командир окремої тактичної групи імені капітана Воловика добровольчого українського корпусу «Правий сектор», загинув рівно рік тому. Це була світла людина, правдолюб. То він завжди боровся, завжди любив правду, завжди був перший і завжди відстоював інтереси слабших, завжди відстоював інтереси правди. От він завжди був на боці правди і завжди йшов за правду. У чорно-білій формі команда патрульних. На футбольному полі з учасниками АТО вони зустрічаються не вперше. Та запевняють, не могли пропустити такий турнір. Люди в свій вихідний день після нічних змін, навіть у нас є хлопці, які прийшли сюди, щоб підтримати формат цього турніру. Чим зможемо, тим підтримуємо. Ми, в свою чергу, охороняємо порядок в місті, а вони країну в Луганській і Донецькій областях. Юрій Лукіїв – волонтер. Він також у складі команди учасників АТО. Каже, був знайомий із Семеном особисто і свою гру присвячує цьому героєві. Дуже хороший воїн був і хороша людина була. Ми ще з ним на Майдані познайомилися. Так як ми раз в місяць їдемо на схід, ми постійно зупинялися у нього на базі Новогородівці. Він радий був постійно нас бачити. Дуже хороша людина була. Григорій Семанишин був чесним і відкритим, тому й турнір назвали «Грай чесно». На думку гравців, добре було б, якби і у житті усі дотримувались такого принципу. Чесно, щоб це було тільки все по правилах, які, допустимо, якщо ми граємо в футбол, є встановлені правила, щоб їх не нарушати, а вигравати чесно. І так само, як і можна назвати дуже багато прикладів життєвих. Тільки треба робити те, що дозволяється. Загалом у турнірі взяли участь 4 команди – обласної спілки учасників АТО, патрульної поліції, обласної державної адміністрації та Івано-Франківської міської ради. Для нас буде цікаво зіграти з усіма командами. Я ще раз повторююся, що сьогодні важливо буде дійсно пригадати і присвятити цей матч тим бійцям, які вже віддали життя, тим бійцям, які зараз на передовій, всім волонтерам, всім людям, яким небайдужа доля нашої країни. Зі сльозами на очах за турніром спостерігали батьки Григорія Семанишина. Такі почесті і шану моєму синові. Я сподіваюся, що він загинув не дарма. Ми здобули незалежність, наше покоління. Наші діти відстоюють часом дуже дорогою ціною. Віталія Васильчук, Анастасія Грищук, Андрій Левків. Новини, телеканал «Раї».